Наступна пісня присвячується українським героям, які віддавали своє життя протягом століть за волю України. А сьогодні в наш час так само. І я ніколи не думав, що пісні, які приходять, записуються на папері справді. І так точно можуть статися такі речі в житті. Я маю зараз дуже складне відчуття від того, що відбувається в Україні, але я вірю, що українці і Україна є дуже сильними, і ми обов'язково займемо своє місце в історії як народ героїчний, як народ, який вміє і любить працювати, як народ сильний, як народ достойний всіх навколо мирних і прекрасних народів на всій планеті. Set